Ali bi bilo ovako da se to vidi kisina za gamanje, kada je dobro da je samo gori zona sela. 9-й, 10-й Денис Крошан, 1-й, як і завжди, Сирослав 5 ігор і 10 очок. А зараз Крошан один в один обіграти опонента, але зробити йому це не вдається і отримати удар Стратович. Задорожний б'є, м'яч відбирає, але бачимо, що за рахунок колективного відбору м'яча Євген Задорожний міг забивати, але... Пробив безхід, просто буде контратака така від команди «Розумна сила», не чекаючи, розпочинає контратаку своєї команди. Ух, як же прилетів! Можна бити, віддає Крошан, але не хоче передачу. Белозуб направо на пірішка, Хершов буде прострілювати! Ну, так, так, так воно і є. Ледь не перша контратака, яку пропустили. Кравчак проходить двох, Кравчак може прострілювати, але там Маркані. Гравці розумної сили, перекоплення від Киричка, Киричок проти Светличного, Киричок під праву ногу, Киричок 2-0. Киричок забиває і подвоює перевагу своєї команди. Забуває, забуває, забуває Крошан. На 18-й хвилині, ну що ж. Стома. Але одразу бачимо, що у трьох. Ну я поганий фут. Філош. Знову буде проти Кирічка. Зараз обіграє Кирічка, але який же. Є направо. Годацький. Годацький поки що зазайний м'ячем. Кибиш. Центр навіть підключається зараз до атаки своєї команди. Але помиляється Гриценко і може це коштувати пропущеного голу. Виправляє. Виправляє свого партнера. Вже виникає Задорожний, який м'яч перекоплює. Крошан під праву ногу і таким... Поліво Задорожний. Крошан, стійка, і Невка, Кибиш, наліво, Крошан, Кадацький на Крошана, це поки рано говорити, Кравчак, обіграє Стайкова, не забиває. Намагається обіграти Кроченко, віддає на Кибиша, Кибиш ще правіше на Крошана, Крошан прострілює, Кибиш не забиває. Непогано віддає зараз, Кравчак забиває, Михайло Полозук, ось так, ось так, друзі, 3-1 стоїть рахунок, в принципі. Обігратися з Кибишем, під шею Крошана, Денис у будь-якому випадку не залишається у його команди. Крошан під удар, не вдніше вдається. 3-1, контратака Терікону, і поля їх каже Ігор Кирічок зараз. Хвилина, хлопці, залишається стоївши, Суперліга не завершиться, Last of the Tech буде наступним протистоянням, але ми повернемося до нашого матчу, можна забивати! 3-2! 3-2 стає рахунок, чи встигнуть гравці розумної сили. Все і так ясно. Лунає фінальний свісток.
Розумна сила вже другий матч поспіль не може виграти цього року. На минулому матчі, може, не були всі там лідери команди. Сьогодні, здається, майже всі були, але знову немає результату. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, связано это с тем, что играли хорошо, все молодцы, пропустили контратаку. Очень хороший вратарь у них, тащил все, или вратарь тащил все, или попадали все в него. Что-то не шло, поэтому как бы не получилось выиграть у команды. Як вам гра суперника, чим здивував Терікон? Що можете сказати про цю команду? Хорошая команда, сыгранная, хорошо выходит в контратаку. Мы на контратаке и получили, в принципе, три гола. Больше у них моментов не было, но счет на табло мы проиграли сегодня 3-2, поэтому команде соперников спасибо за игру. Может, это такой задум разумной силы, додать интриги в Суперлиге? Ну, можно и так сказать. Ну, не хотелось бы задавать интригу, хотелось бы выигрывать все игры, поэтому ну, сегодня как бы обидное поражение. Ну, удачи в наступных матчах, дякуємо вам. Михайло Белозуб, автор дублю, правильно, якщо я не помиляюся, сьогодні у ворота розумної сили. Міш, ну з перемогою, як тобі гра команди? Очень-очень хорошо. Я хочу начать, наверное, со слов благодарности вообще организаторам турнира, которые сумели в одном турнире собрать такое количество большое, хороших команд, прекрасно подготовленных, и в том числе, наверное, разумная сила – это такой лидер, да, этого турнира, на который все делают ставку. И, ну, наверное, сегодня была больше борьба менталитетов, наверное, на поле. Мы боролись как могли, нас было всего 5. А чому так мало, до речі, гравців приїхало? Де бразильці подівалися? Ну, к сожалению, так сегодня сложилось, что не получается у них всегда нам помочь. Ну, мы и так справляемся, слава богу. А у тебя уже и у Игоря по 10 голів. У вас есть какая-то там суперечка за звання кращого бомбардира команды? Нет, у нас суперечка только за лидерство в турнире. И мы хотим выполнить задачу, которую перед собой поставили. И, к сожалению, так получается, что мы иногда нежданно-негаданно теряем очки, ну, как все, наверное, получается, и приходится иногда потом в борьбе их нагонять. Повертати, да. Да. Я еще хотел бы сказать пару слов по поводу разумной силы. Очень поблагодарить их коллектив. Молодцы ребята. Видно, что организаторы их команды много вложили сил, много вложили энергии и... Надеюсь, что политическая сила не менее сильна, простите за тавтологию, как их футбольная команда. Так что хотим пожелать им удачи и честной борьбы. И спасибо. Дякую вам, Миша, с перемогою. Дякую.